Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про підтримку учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та членів їх сімей у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головний спеціаліст відділу соціального захисту ветеранів та членів їх сімей управління у справах ветеранів та ВПО Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради Ігор Головко. Вітаю вас. Дня. Пане Ігоре, скільки в Дніпрі на сьогодні існує учасників АТО, ООС та членів їх родин? Станом на 1 січня 2024 року в місті Дніпрі зареєстровано 6783 учасника антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, з яких 6078 особам надано статус учасника бойових дій, 289 особам надано статус осіб з інвалідністю внаслідок війни і 305 особам надано статус членів сім'ї загиблих, померлих учасників АТО ООС. Дякую. Достатньо велика така кількість. Які ж існують програми їх підтримки? Рішенням Дніпровської міської ради від 26.05.2021 року 12/7 затверджена оновлена програма підтримки учасників АТО, ООС, бійців-добровольців, членів їх сімей міста Дніпра, родина героя на 2022-2026 роки. Це єдина, так, програма підтримки, єдина, яка да. існує. А чи отримують члени сімей загиблих учасників АТО, ООС якусь матеріальну, адресну допомогу, яку саме, якщо так отримують, який її розмір? Члени сімей загиблих, померлих учасників АТО отримують відповідно до програми щомісячну матеріальну допомогу, як члени сімей загиблих, померлих учасників АТО, осіб, яким надано статус полонених чи зниклих безвісті, матеріальну допомогу, адресне лікування та придбання ліків, допомогу, часткову грошову допомогу на самостійне санаторно-курортне лікування, включаючи реабілітацію, і адресну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг. Тобто такі можна і пільгові, можна сказати, так, для них покращення. А чи виокремлюються якось певні категорії для виплат і підтримки, яка на них націлена? Ну, ні. Ми намагаємося допомогти всім категоріям осіб, які мають право на отримання матеріальної допомоги. Дякую. Які види допомоги надано учасникам АТО, ООС та членам їх сімей протягом минулого року? На виконання програми у 2023 року здійснено виплату щомісячної матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих учасників АТО, особам, яким надано статус полонених чи зниклих безвісті, у розмірі 2 прожиткових мінімуми для працездатних осіб. Так її отримали 164 родини на суму близько 10,5 мільйонів гривень. Матеріальну допомогу на лікування та придбання ліків отримали 181 особа на суму більш ніж 1,5 мільйона гривень. Часткову грошову компенсацію за самостійне санаторно-курортне лікування, включаючи реабілітацію, отримали 5 осіб з інвалідністю і членів сім'ї загиблих на близько 60 тисяч гривень. Адресну матеріальну допомогу на оплату жилищно-комунальних послуг отримали 2,5 домогосподарств на суму 10 мільйонів 150 тисяч гривень. Також к Дню захисників та захисниць України особи з інвалідністю внаслідок війни та члени сім'ї загиблих отримали матеріальну допомогу. 444 особи на суму близько 10 мільйонів 150 тисяч гривень. Дякую. Пане Ігоре, як отримати цю допомогу? Що потрібно зробити тим категоріям громадян, які підпадають під надання цієї допомоги? І який алгоритм дій, які, можливо, документи, куди необхідно нести? Ну, кожна допомога призначається по-різному. Так, наприклад, адресна допомога на оплату ЖКП оформляється управління соціального захисту за місцем реєстрації
отримувачів допомоги. Для цього треба надати заяву та наступні документи до управлінь соціального захисту населення за місцем реєстрації учасників АТО, ООС, членів сімей загиблих, копію паспорта громадянина України, отримувача допомоги, копію ідентифікаційного коду, копію для учасників бойових дій, копію посвідчення учасника бойових дій, копію довідки про безпосередню участь, оригінал справки про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні осіб і особові рахунки підприємств, які надають комунальні послуги. Для членів сімей загиблих копія паспорта громадянина України, копія ідентифікаційного коду, копія посвідчення члена сім'ї загиблого, оригінал справки про реєстрацію про склад сім'ї або зареєстрованих в житловому приміщенні осіб і особові рахунки комунальних підприємств, які надають комунальні послуги. Інші види допомог, такі як щомісячна матеріальна допомога на лікування та придбання ліків, призначається в управлінні з питань ветеранів за адресою вулиця Шевченка, 11. Для оформлення щомісячної матеріальної допомоги членам сім'ї загиблих необхідно надати заяву в довільній формі, в якій вказується отримувач допомоги, тому що щомісячна допомога надається на сім'ю. Та наступні документи – це оригінал справки довідки про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, копія свідоцтва про смерть учасника АТО ООС, копія повідомлення про смерть, яка надається територіальними центрами комплектування та соціальної допомоги і з печаткою начальника територіального центру. Також інші документи, які посвідчують смерть учасника АТО. Це довідка про причини смерті, лікарське свідоцтво про смерть, рапорти осіб, які були присутні під час загибелі учасника АТО. Також довідка лікарської комісії про причини зв'язок смерті або за під час виконання військових обов'язків або під час захисту батьківщини. Копія посвідчення члена сім'ї загиблих, копія свідоцтва про шлюб, так називаємо, копія документів про родинні стосунки, копія свідоцтва про шлюб, копія свідоцтва про народження, якщо це син або дочка, рішення суду про встановлення батьківства, копія паспорта громадянина України, копія ідентифікаційного коду і оригінал довідки з банка про наявність рахунку. Це такі документи, які надаються під час призначення щомісячної матеріальної допомоги в управлінні з питань учасників АТО ветеранів. Дякую. Пане Ігоре, буває так, що якогось одного папірщика, там одного документу, довідки не вистачає? Що людині робити в такому разі? Чи допомагаєте якось? Звичайно, ми допомагаємо, тому що на кожного члена сім'ї загиблого учасника АТО ООС ми маємо справу, в якої в наявності усі документи. Тому, виходячи з цього, ми допомагаємо в різних ситуаціях. Аби дійсно за програмою підтримки отримали родини цю допомогу. Дякую. От щодо програми підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, саме родина героя, ви зазначили, що з 21-го, так, року вона існує? Ні. Дніпро був першим містом, в якому була затверджена програма родини героя підтримки учасників антитерористичної операції ще в 2014 році. 2014-му. Да. Це була найперша об'ємна
комплексна програма в порівнянні з іншими містами міст України. Потім вона була оновлена, і остання програма, яка на цей час діє, це програма «Родина героя» на 2022-2026 роки. Тобто до 26-го року підтримка за цією програмою буде надаватись і існувати для дніпрян. Дякую. А як виплачується допомога на лікування і придбання ліків? От саме, що має зробити, як це відбувається? Матеріальна допомога призначається наступним чином. Члени сімей загиблих, померлих, інваліди внаслідок війни надають довідку в повільній формі. Наступні документи для членів сімей загиблих, померлих учасників АТО – це копія паспорта громадянина України, копія ідентифікаційного коду, оригінал довідки лікарської консультативної комісії, які вони отримують через сімейного лікаря за місцем реєстрації у місті Дніпрі. Оригінал довідки про склад сім'ї або зареєстрованих в житловому приміщенні осіб, копія посвідчень члена сім'ї загиблого, померлого учасника АТО ООС, копія або свідоцтво про шлюб, або копія свідоцтва про народження дитини. І оригінал справки, довідки з банка про наявність рахунку, особового рахунку в банку. Для інвалідів внаслідок війни також копія паспорта громадянина України, копія ідентифікаційного коду, довідка лікарської консультативної комісії, оригінал, копія МСЕК, це медичної і соціальної експертної комісії, копія довідки про безпосередню участь в АТО ООС, копія посвідчення члена сім'ї копія посвідчення учасника бойових дій інваліда внаслідок війни, оригінал довідки про наявність рахунку в банківській установі. Вони збирають ці документи, надають за адресою вулиця Шевченка 11 до управління у справах ветеранів. Далі ці документи реєструються у Дніпровській міській раді. Є міська робоча група з координації заходів щодо надання матеріальної допомоги на лікування та придбання ліків. Ці пакети документів надходять до міської робочої групи. Вона розглядає ці документи. У складі групи є представники виконавчих органів міської ради, громадської організації, також медичні працівники, які за результатами розгляду кожного пакету документів оцінюють медичний стан або інваліда внаслідок війни, або члена сім'ї загиблого учасника АТО. По результатам комісії приймається рішення про виділення кожному, хто надав документи, суми матеріальної допомоги. За результатом проведення міської робочої групи складається протокол, на підставі якого готується проєкт розпорядження міського голови про надання матеріальної допомоги на лікування. Після підпису міським головою суми матеріальної допомоги направляються на особові рахунки в банківські установи. І члени сімей загиблих, інвалідів внаслідок війни отримують матеріальну допомогу на карточки. Дякую. Це така довга процедура, але дійсно вона потрібна тим, хто хоче отримати цю допомогу. А який термін може пройти з дати подачі документу? От зібрали ці всі документи, затвердили комісії. З часу проведення міської робочої групи до отримання матеріальних коштів на банківські рахунки від 2 тижнів до 3 тижнів. З урахуванням підготовки розпорядження, підготовки протокола, підпису керівним складом виконавчих органів міської ради і направлення казначейством на банківські рахунки матеріальних коштів. Дякую. Пане Ігоре, скільки передбачено взагалом коштів за програмою «Родина героя»? Чи всім вистачить за нею? На 2024 рік фінансування
на програму родини героїв вільнення у розмірі 40 мільйонів гривень. Зрозуміло, дякую. Якщо якісь є питання в тих, хто підпадає під категорію отримання цієї допомоги, де та як вони можуть отримати відповіді на них, можливо, хтось проконсультує, зорієнтує, скоординує? Необхідно, у кого є питання, звертатися до управління у справах ветеранів за адресою вулиця Шевченка, 11, також за телефонами 745-00-68 і 745-56-73. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про підтримку учасників АТО, ООС та членів їх сімей у Дніпрі. В гостях нашої студії був головний спеціаліст відділу соціального захисту ветеранів та членів їх сімей, управління у справах ветеранів та ВПО Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради Ігор Головко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.